Так, вчора, 18 травня, в ніч музеїв, на жаль, не вдалося організувати це, як планувалося, що це вночі починаються розкопки, залучення волонтерів, залучення усіх бажаючих, громадськості. Зрозуміло, карантин, і міське керівництво на це не могло піти, але вчора почалися розкопки. Як на мене, я думаю, це, мабуть, будуть самі величні, самі знамениті розкопки в Дніпрі, оскільки ми зайняті пошуками місця поховання знакового персонажа в історії нашого міста Олександра Миколаївича Поля. Достеменно відомо, що він був похований згідно з документів в склепі під Лазарівською церквою. І зараз ми стоїмо якраз на залишках, на уламках цієї церкви. Хочу підкреслити, тому що дуже багато людей кажуть, що вже знайдено місце поховання Поля і знайдено Лазарівську церкву. Ні, це не так. Насправді є гіпотеза, переконлива, згоден на 99,9%. Що це буде Лазарівська церква. Але остання крапка буде поставлена тільки після комплексних досліджень археологів та істориків, які проведуть розкопки, проаналізують весь масив інформації наявної. Після цього в звіті буде зафіксовано, що так, це залишки Лазарівської церкви. Або ні. Ну, я думаю, що все-таки Лазарівська церква. І тоді ми будемо говорити, що ми знайшли місце, де похований Олександр Миколаївич Поль. Чи знайдемо ми останки Поля, не знаю, не скажу. Навіть не буду пропонувати ніякі гіпотези. Ми знаємо, що він тут був похований, і я думаю, що цього вже достатньо. Навіть якщо не буде залишки. Будуть залишки знайдені, будемо ідентифікувати, проводити експертизи, аналізи і намагатися встановити, кому вони належать. Ну, звісно, це ж язик, а перепробка – маріна.